У Луцькому міськрайонному суді Волинської області судили Тараса Ханаса, тобто ігумена Трофима, настоятеля монастиря 12 апостолів, Володимира Волинської єпархії ПЦУ. Про це повідомили на сайті Тернопільської єпархії. Нагадаємо, настоятеля монастиря у стані сп'яніння затримали 11 квітня після 23-ї години. Патрульні у Луцьку. Він тоді відмовився від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння на місці і не поїхав у наркодиспансер. А також не підписав протокол. На нього склали адмінматеріал, а машину БМВ доставили на спецмайданчик. 22 червня суддя Андрій Олексюк визнав Ігумена Трофима винним. Священнику призначили 17 тисяч гривень штрафу і заборонили йому керувати транспортом протягом року, що примітно сам Тарас Степанович Ханас до суду не з'явився жодного разу.